Стандарти французької освіти для українських залізничників. Магістри Дніпропетровського університету залізничного транспорту отримали дипломи французького зразка і сертифікати, що дозволяють працювати в Європі. Головна умова інтеграції вітчизняної залізниці в європейську транспортну систему – це впровадження в Україні високошвидкісного руху пасажирських потягів. Для цього провідні європейські транспортні підприємства та університети підготували спеціальні міжнародні проекти у рамках програми «Темпус». Зокрема, Дніпропетровський університет залізничного транспорту скористався можливостями цієї програми для кваліфікаційної підготовки своїх студентів. Ми сподіваємося, що ми продовжимо передавати наші знання та компетенцію студентам цього навчального закладу. Для того, щоб майбутні випускники змогли зробити блискучу кар'єру у сфері залізничного транспорту в Україні, Франції та інших європейських країнах.